Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні понеділок і дощик. Це зранку ми як прокинулись. Він, напевно, і вночі йшов. Але з 6 годин отакий маленький моросить, рясний. Зараз вже там 9 година, то калюшки є. Але до дощика ми все-таки не встигли зробити дві роботи. Сьогодні думала, він так поляпає, бо стояв же, але ж вони то одне пишуть, то інше. Нам треба ще на городі шланги зібрати, ну і часник посадити. Я ще не посадила, будемо зараз чимось займатися. Зайшла я в будинок, а тут ми забрали посилочку, та я її так і не відкривала. А це ж треба провірити, в мене тут обнова. У мене було дві, та я їх швиденько розправилася з ними. А це таку вже більш-менш нормальну, то можливо витримає мене. Бо я така, в мене все літає. Вже в хаті і сиджу, вікно бачу і чую, що дощик все більше стає. А я сиджу і думаю, напевно, зараз полізу на горище і трошки там поскладаю. У мене є там одне місце, де треба навести порядочок, а все немає часу. А зараз така погода, якраз можна там попрацювати. Так, що. Так, а я зайшла сюди погрітися, бо на вулиці дуже прохолодно. Я вам розповідала, що піду на горище, так я туди не дійшла. До нас знайомий один заїжджав з наших рідних країв, звідки ми поки порозмовляли, я ще їсти готувала. І ще треба піти, поки Максим тут працює, треба піти котел розтопити, бо ми вже днів три чи два не топили. У нас в хаті її не дуже холодно, але знаєте, коли на вулиці так волого, то хочеться зайти, щоб в хаті тепленько було. Сьогодні в новинах читали, що вже в місті опалення вмикають, напевно, вже температура буде падати. Вже холода скоро прийдеться, там буде видно, як воно. Так, а воно є. Кабан вже їсть. Зараз і вам насиплю. А третя де? Спить? Я вже розтопила котел на вечір. Нехай прогріється, щоб тепленько було. Бо зранку було нормально на вулиці, так. Не холодно, а під вечір вже ух. Щось я замерзла, холодно. Рада, що в нас є отака штука, а не тертушка. Бо зараз холодно щось в руки брати, а цією раз-два і все. Заодно такий вечірній спорт. Так, малим зараз сухого понесу. Це свинки. Я свиням їсти дала, то прийшла і рибок покормити. Не забутися за них, бо інколи й таке буває. Женя так хотів рибок, а тепер мама з татом за ними дивляться. І він, звичайно, але більше ми. Таке сьогодні коротеньке відео, бо дощ, така погода, щось нічого не хочеться робити. Але все одно то там бігаєш, щось поробляєш. Надіюсь, скоро моя хандра пройде і будуть такі відео, як завжди. А то щось я останні дні трошки якась, не знаю, буває таке, що щось нічого не хочеться. Дякую вам за те, що зі мною. Всім всього доброго. До побачення.